Африканська чума свиней на Сумщині. За цей рік в області зафіксували 5 її спалахів, нині діючих – 3. У селі Нижнє Піщане, що за 13 кілометрів від Сум, та у Конотопському районі. Останній же випадок зафіксували цими вихідними в Білопіллі. У цих місцях заборонено продавати м'ясо на ринках і вивозити його з зони ураження. Як перевіряють м'ясо в Сумах і які ознаки хвороби потрібно знати покупцям м'яса, дізнавалася Катерина Гладенко. В основному на центральний ринок Сум привозить м'ясо із Недригалівського, Лебединського та Сумського району. Сьогодні ж тут не зустріти м'ясо із Нижнього Піщаного, адже близько 3 тижнів тому там ветеринарна служба підтвердила спалах африканської чуми і знищили там близько 6,5 тисяч свиней. Всього, в залежності від дня тижня, сюди привозять близько 80 туш свиней. Олена, продавчиня з майже 20-річним стажем, привезла м'ясо з Краснопільського району. Ну, вже коли просто без всяких ознаків воно помирає, тоді вже б'ють на спалах. І в Київ відправляють всі на аналізи, щоб виявити, дійсно чи ні ця хвороба. Я знаю, що м'ясо красне і з синім, таким синіватим оттінком. У нас такого, ви, мабуть, пройшлись, бачили, нема. Не було хворого, я не можу відрізнити. Якби хоч раз бачила, то я б відрізнила, а так я не можу. Нас лабораторія перевіряє 3 рази тщательно. На прилавці м'ясо нормальне, а то, що где-то, ми не знаємо. А може бути ще на м'ясі такі, знаєте, такі красні п'ятна. У Сумах наразі працює 6 лабораторій, які перевіряють м'ясо перед тим, як воно потрапляє на прилавки ринку. Посилений контроль – це в першу чергу, щоб не зайшла на ринок якась інша туша з інших дверей. Щоб чітко контролери, в першу чергу адміністрації, вони проходять і слідкують за тим, щоб туші всі, які заходять, вони проходили тільки виключно через лабораторію. Перед тим, як зробити весну експертизу, наші працівники, лікарі ветеринарної медицини, обов'язково перевіряють відповідні ветеринарні документи. На сьогоднішній день практично жодної туші, яка була з підозрою на ЧС, на ринок не поступала. Зовні заражене м'ясо не відрізняється від здорового. У сала ж має бути шкіра без плям. Обов'язково підтвердження, ветеринарна справка або свідчення форма 2В. Друге, якщо туша поступила в місці з внутрішніми органами, в першу чергу легкі, печень, селезенка або почки, легкі обов'язково при африканській чумі свиней двостороння пневмонія. Печень також увеличена в розмірі, кривонаповнена, навіть трогає руками, пальцями рук, капсула печені розривається і кровоточить. Боліють тільки лише свині, і дикі, і домашні. Другі животні і чоловік не боліють цим заболіванням. У зараженні тварин майже завжди винні люди. Що стосується епізоотичної ситуації, то вона значно загострилась у нас, як кажуть, на літній період. Це відбувається завдяки нашій з вами нехтуванням таким ветеринарно-санітарними вимогами при утримуванні свиней. Необхідно користуватися спеціальним одягом, який використовувати тільки для обслуговування цих тварин, а також взуттям. Потім біля кожного, так би мовити, помешкання, де утримуєте тварину, необхідно облаштувати примітивний такий дискелемок. Статистика заболівання через там сусідніх країнах, то у нас вона одна з мінімальних, тому навіть вот, ті нашумівши 5 случаїв, це як би дуже маленьке количество по сравнению там, с другими странами, где на порядок выше. Ветеринарство есть, там угрозы, да, но и это, конечно же, да. Наразі по Україні за кількістю цьогорічних спалахів Сумщина посідає 3-е місце після Одещини, де зафіксовано 13 спалахів, та Волині з Рівненщиною. Там 8 спалахів цього року. Всього в Україні уражено 16 регіонів. Катерина Гладенко, Олександр Гордос та Сергій Лазаренко. На часі новини.